Як ясна шкільна освіта на тривалому лікарняному. Верховна Рада затвердила закон про так звану школу супергероїв, а Кабінет міністрів погодив виділення на проект близько 300 мільйонів гривень. Від наступного року діти, які тривалий час лікуються у стаціонарних відділеннях, отримуватимуть курс шкільної програми в повному обсязі. Йдеться не тільки про онлайн-навчання. За потреби вчителі приходитимуть у лікарні. Станом на 2021 рік з 30 тисяч хворих дітей лише 4% не мають істотних прогалин у навчанні. Освітяни кажуть, що показник тримається лише через волонтерські ініціативи. З 2022 року повну відповідальність за шкільну освіту важкохворих дітей бере на себе держава. Понятно, что это не будет какая-то одна школа там в городе Киеве, из которой будут потом разъезжаться учителя по всем регионам. Понятно, что будут какие-то вот, ну, представительства в областях. Как правило, такие дети концентрируются в детских областных больницах. То есть это не районная больница или амбулатория. Мы понимаем, что долгое время дети находятся в узкоспециализированных учреждениях. В общем, вот механизм работы, он сейчас еще отрабатывается, но приоритетом является именно очное присутствие учителя, преподавателя с детьми. То есть он приходит к нему в палату, в больницу, будь то специально организованное в больнице помещение, или это в палате, если ребенку сложно перемещаться, и уже взаимодействует. Конечно, там будет и какая-то онлайн-компонента, она будет больше связана как раз с начиткой какого-то такого вот дежурного, рутинного материала.